Факти ж, на відміну від опозиції, вже ознайомились з цифрами нового кошторису України. Від учора документу Верховній Раді. Уряд називає його бюджетом ефективності завдяки розумному витрачанню коштів. Дефіцит планується на рівні 2%, це менше на піввідсотка, що для держави дуже суттєво. І хоча наступного року Україні треба віддавати великі борги, влада обіцяє із цим впоратись. Бюджетні цифри в репортажі Оксани Коваленко. Бюджет ефективності – так в уряді назвали головний фінансовий документ на наступний рік. Проєкт «Кошторис України 2020» від учора у Верховній Раді. Його прискіпливо взялися вивчати нардепи. На головні цифри подивилися і факти. Тож заробити держава планує 1,079 мільярда гривень, а витратити всього на 100 мільярдів менше. Дефіцит бюджету – лише 2% ВВП. Розрив між тим, що держава заробляє та витрачає за два роки, зменшився на 0,5%. Зменшення дефіциту не просто гарне слово, це наша абсолютно відповідальна позиція – жити за власний рахунок. 2,09%. Це дуже амбітна ціль. Я не думаю, що дуже багато наших країн-сусідів можуть показати такий результат, але ми впевнені, що ми його ставимо, це реалістично, і ми його досягнемо. Таку позитивну економічну реальність нам забезпечить ефективне використання грошей і скарбниці, пояснює прем'єр. Бюджет ефективності – це перш за все про те, щоб ефективніше витрачати кожну копійку платника податків. Цей уряд не має наміру підвищувати податки для того, щоб нарощувати доходи. Це неправильний шлях. Податки потрібно поступово зменшувати, але робити їх рівними для всіх. Окрім податків, не будуть зростати й борги. Їх ми набралися чимало. Цьогоріч маємо віддати колосальну суму – 438 мільярдів. Це половина ВВП. Це найбільша сума за останні 7 років. Але з цим болем в уряді обіцяють впоратися. А ще планують менше брати кредитів – лише 380 мільярдів. Уряд обіцяє на 550 гривень до 4723 гривень збільшити мінімальну зарплату. Автоматично зростуть оклади в усіх бюджетників країни. У пріоритеті – національна безпека та оборона. На армію піде майже 250 мільйонів гривень. Це понад 30 мільярдів більше, ніж цьогоріч. На освіту дадуть 136 мільярдів гривень. Тут теж зростання на 7 мільярдів. На охорону здоров'я виділять 108. Порівняно з 2018-м – це аж на 20 мільярдів більше. Збільшили фінансування дорожнього фонду. На ремонт доріг заплановано понад 70 мільярдів, що на 20 мільярдів більше, ніж нині. Дорожній фонд наступному році зростає. 100% акцизів буде перенаправлено в дорожній фонд. Це близько 70 мільярдів тільки за рахунок Державного дорожнього фонду. Однак економічне зростання і відповідно зростання акцизів цю суму також може збільшити в наступному році. Розрахований бюджет, виходячи із середнього курсу долара – 28 гривень і 20 копійок. Цифри, щоправда, не остаточні, їх будуть узгоджувати та змінювати до листопада. Оксана Коваленко, «Факти», ICTV.